за те, що ми живі. Богу дякувати. Трошечки врівноважується ситуація з коронавірусом. Ну, люди перестали боятися. І я вдячна йому за те, що ми все одно можемо ще спілкуватися. Що живий і вижив. Радості мало. А чому? Чому? Пенсія мала є. Здоров'я вже нет. Що ми прожили цей рік, тому що кожен день треба жити і насолоджуватись тим, що ми маємо кожен день. І треба бути вдячними і прагнути до кращого. За те, що Україна ще є, відбулася і живе до сих пір, незважаючи на обставини. Слава Богу, всі були живі, здорові. А ну, так. Це дуже тяжкий був рік, чесно. Тяжкий, надіємося пандемії, на 22-й рік, що буде все добре. Тому що і здоров'я якби трошки підводило, і з грошима теж проблеми були по-різному. Але надіємося, що 22-й рік принесе все-таки нам щастя, здоров'я. За друзів, за нові знайомства. Ні за що. Чому? А що за нього? А що тут вдячний? Я ні за що не вдячний. Все таке погане. За дітей, за внучку, за те, що всі здорові і щасливі. Ну, вважаю, що цей рік був найудачний, і щоб наступний був ще краще. А ще старший син теж ще женився. Повністю у нас дуже такий щасливий, насичений рік. Я благодарю Бога за те, що мої всі близькі живі, здорові. І мають роботу. От. І дітки, найголовніше, здорові. Ні, багато за що. Багато помінялось. Я пішла на роботу за довгий час. І за те, що всі діти здорові мої, що в мене нормальна сім'я. Це ж теж року теж можна за це подякувати, я думаю. За те, що він більш-менш спокійно пройшов, що в нас мир на землі, що більш-менш в сім'ях спокійно. За це вдячна. Що прожили той рік. Що не було війни, дай Боже, щоб далі не було мир і спокій, щоб був. Буквально ні за що. А за що бути вдячним? Ціни ростуть. І як жити на мінімальну пенсію? Дуже багато сімейних проблем, тому я зараз не готова сказати, за що я вдячна. Навпаки, прийшлось пережити багато. От. Але, напевно, все-таки вдячна, що минулося все добре. Є якісь покращення. І головне, що є надії на новий рік. Ну, по-перше, те, що здорові. Це важливо, тому що коли ти бачиш навколо себе людей, які були в дуже хорошій формі, фізичні, і все було гаразд. І життя руйнується, тому що вони зробили пізно вакцинацію. Рік, власне, був непоганий. Ми здорові, щось здавалось. Щось якесь, є якісь власні здобутки. Ну і Богу дякувати, ми ще в мирі живемо. За те, що я здоровий, крепкий, маю ціль, цілеспрямованість, мету в житті. Можна більше сказати, що вдячні Богу, що Бог справді проводив і бачили багато милості і все, що ми маємо. Що... За все дякую. Да, що це все, що Божа маємо. Рука. Ну, що я остався живий, слава Богу, Бог мене зберіг. І що ми ще далі, Україна незалежна і вільна. Те, що ми живемо, те, що сонце світить, те, що посміхаєтесь, ви все прекрасно. За нові знайомства. Це рік 30-ї річниці незалежності України, так що я дуже вдячний цьому року, що ми до цієї річниці дожили всі разом. І хочемо, щоб вона була, тому що ми святкували цю річницю незалежності і бажано з меншою кров'ю вона нам давалася.